вітаємо у нашій студії кухара-аматора Сергія Яна. Вітаємо. Добре утро. Сьогодні вже проанонсували, що будемо робити бананово-смородовий коктейль, будемо робити морквяну пасту. У чому користь усіх цих продуктів? Полезні ці продукти тим, що це все, можна це назвати, жива їда, свіжа їда. Соответственно, она не будет обрабатываться никак, и, соответственно, все 100% витаминов, минералов и полезных веществ останутся в данных блюдах. Кожного разу, коли приходить наш ефір, ми руйнуємо міф, що сира їжа не смачна. Вона дійсно смачна, головне правильно приготувати. Да, это верно. Тож давайте розпочнемо, що будемо готувати перше? Перед тим, як я приготовлю основні блюда, я би хотів нам приготувати коктейль, для того, щоб ми зарядились энергией и продолжали наш эфир. Заряжаемость да. энергией. Для этого мы берем банан. Угу. Я беру черную смородину. Выглядит уже дуже аппетитно. Добавляю черную смородину. И также добавляем воду. Чистую воду. Да, двух коктейлей. Ориентировочно. Все это перемешиваем. И вмикаем блендер. Да. Наш коктейль готов. Ось так. Всього декілька секунд і ранковий коктейль вже готовий. Да, это вполне, в принципе, полноценный тоже завтрак. В меру то, как завтракает. Я сколько нужно. Не можу стримати, вже хочу спробувати. Так, да, что, предлагаем попробовать. Ну ось, як завжди, дуже смачно. Вже навіть не новина, що ви готуєте смачно, але ми коктейль зробили, ми зарядилися, необхідно зробити першу страву. Є, yes, так. Да. Для цього я буду робити морковну пасту. Чому морковь? Зараз прийшли холода, і імунітет дуже розслаблений у людей, тобто потрібно його повишати. І для того, щоб повишати імунітет, нам потрібна морковь. Потому что в ней, как мы знаем, много витамина А. А багато хто каже, що необхідна цибулька, необхідні вітамінки у таблеточках. Аж ні, мої друзі. Беремо звичайну морквочку і заряджаємось вітамінками. Да, і заряджаємося вітаміном А. Потому что вітамин А способствует поднятию иммунитета. Плюс становятся эластичные волосы и кожа. Это для девушек. Вот. И плюс, так как я занимаюсь как бы физическими упражнениями разного рода, вот, он способствует восстановлению и регенерации тканей. Ось вам ми можемо повірити дійсно тільки на слово, а й в поділу, тому що усі ваші експерименти, скільки ви виснажуєте себе, то дійсно необхідна дуже велика кількість енергії. До речі, про ваші експерименти. Ми знаємо про ваші марафони по 5 кілометрів, що по парку ви бігали на біговій доріжці. Чи є щось новеньке, чим можемо знову похвастати? Зараз я думаю над новим проєктом своїм і... Пока не скажу, но у нас сейчас запускается проект вместе с фитнес-центром Gym Style. Будут соревнования проходить такие, как вертикальный километр. Это могут люди прийти, попробовать себя, пробежать вертикальный километр. Это будет дистанция 1 километр, 15 градусов наклон беговой дорожки. И как бы это будет проходить, может быть, неделю, две недели, в любой момент человек может быть прийти и зарегистрироваться и поучаствовать в данном мероприятии. Ну, попробовать себя, как говорится, свои возможности. Соус. Да, соус. Соус – это сыроический соус, тоже все только свежее. Здесь перемолотые семечки подсолнуха, потом свекла и добавлены некоторые пряности. И как бы и все. И майонез уже готовый? И майонез готовый, да. Добавляйте немножко воды, в зависимости какой вам нужна консистенция. То есть более густой или жидкий, кому как нравится. И
у вас готовий настоящий 100% полезний майонез. Так. Ось така смакота. Да. Аромат дивовижний. Да, запахи тяжело удержаться, что самое интересное. Але я розумію, що ще не все, ще одна тарілочка припасена. Да, это у нас ещё будет не всё, и так как у нас морковь ещё осталось. Ничего не залишаем. Мы её перетрём на тёртку в среднюю. Берём среднюю тёрочку. Перетираем. Ходить ось така краса. Да, так, ось така вот красива смесь. За що мені подобається у цій страви? За те, що колір дуже яскравий. Такий багряний. Это мы возвращаемся зимой к лету. Так, дійсно. Заряджаємося енергією. Маленьке сонечко у тарілці. Да. Заряджаємося енергією. З натуральних продуктів. Натерли морковку. Сюда, да. Я добавляю тут же майонез. Угу. Перемішуємо це все. Можна сюди додати також ріхи, якісь сімочки, семена різні. От, до речі, насіння ми можемо чимось замінити у майонезі? Так, це можуть бути любі ріхи. Любі сімочки і любі ріхи. Все одно, абсолютно. Тобто це буде тільки впливати на вкус, звісно. А смысл как бы везде одинаковый. И также можно добавлять и капусту туда, и любые овощи. Тож, поэтому... убираем за властными вподобаниями. Да, также я добавляю немного зелени. Зелень можно резать, можно рвать. Это кто как. Так меньше соприкосновения с металлом, вроде бы как экологичнее. Получается. Ось так. Да, добавили еще зелени. И потом, следом... Я... Интересно, но мы забыли нож. Нам нужен нож. Я пропоную нам, дорогі наші телеглядачі, поки ми будемо діставати ніж, вам переглянути музичний кліп для того, щоб ви встигли зробити ось такий коктейль, який у нас є. І разом із коктейлем вже дивитися, як ми зробимо закуску.